Джозеф Конрад «Зроби або помри. Морські історії». Видавництво «Темпора», місто Київ, рік 2011. Читає Людмила Нічик. До книжки увійшли популярні морські повісті та оповідання Джозефа Конрада 1857-1924. Уродженця України, Житомирщина, поляка, який став класиком англійської літератури. Екзотика неймовірних пригод у них виступає тлом складних морально-психологічних випробувань, що їх доводиться долати героям Конрада. Філософська проза, що прикидається пригодницькою. У Джозефа Конрада немає твору, який би мав таку назву, як ця книжка «Зроби або помри». Проте це його, Конрада, слова. У повісті «Молодість» вони час від часу виринають в оповіді героя, який згадує свій перший вітрильник із дивним матроським графіті на кормі, пишний орнамент з облізлою позолотою і своєрідний герб із девізом внизу «Зроби або помри». Пам'ятаю, він страшенно полонив мою уяву. В ньому було щось романтичне, і це спонукало мене полюбити той старий корабель, озвалося до моїх юних літ. Чим полонили Конрадового героя ці начебто нехитрі слова девізу? Певно тим, що вони мужні, тим, що в них ціла філософія життя серед випробувань, які часом вимагають від людини надзусиль, напруженої боротьби не тільки зі стихіями, а й з самим собою. Може, навіть передусім із собою. Морські історії, що їх оповідав читачам колишній капітан британського торгівельного флоту Джозеф Конрад, сповнені пригод. Проте є в них щось таке, що розриває традиційні рамки пригодницької літератури. Часом вони нагадують притчі, у яких море, катастрофи, корабельне життя, буття – лише тло, на якому розгортаються драми душі людської. Бертран Рассел писав про Конрада. Його цікавила душа людини, яка зіткнулася з байдужістю природи і ворожістю собі подібних, а також боротьба з пристрастями, чи піднесеними, чи ницими, але все одно такими, що ведуть до загибелі та руйнування. Найбільше він роздумував про самотність. Рассел посилався на повідання Джозефа Конрада «Тайфун», 1902 рік, герой якого, капітан Маквер, у, здавалося б, цілком безнадійній ситуації, рятує судно. Капітанові вдалося те, у що важко повірити, оскільки йдеться про межі можливого. У таких випадках прийнято говорити про мужність, волю і рішучість. Проте сам Маквер зовсім так не думає. Він просто зробив те, що мав зробити. Виконав обов'язок, про що згодом і розповів у листі до дружини, описавши, як умів, щойно пережиту боротьбу з тайфуном. Утім, лист чоловіка видався жительці далекого міста нудним. Вона навіть не дочитала його до кінця. У такому фіналі є та крапля гіркоти, яка взагалі характерна для прози Конрада, що й зауважив Рассел. Його погляд на життя суворий, він справді багато думав про самотність і чужість на планеті людей. І тим дорожчим для цього письменника був незворушний стоїцизм людини, здатної, як капітан Маквер, вистояти. Він вірив у силу некрикливої мужності і в те, що честь і обов'язок – не порожні слова. Цікаво, якби неетичні максими Джозефа Конрада, чи з'явилася б у романах та оповіданнях Ернеста Хемінгуея його герої кодексу, які приходять до розуміння, що людину можна вбити, але здолати неможливо. І чи не з джерела Конрадових творах бере початок течія літератури екзистенціалізму.
А можна побачити в ній, услід за Стефаном Жеромським, і мимовільну сповідь автора, причому таку, що проривається мало не за Фройдом. Чи немає в цій притчі про нещасливого юнака, який поневіряється по чужих краях з надією стишити голос совісті, прихованого натяку на зовсім інші духовні шукання і муки? Запитував самого себе Жеромський у статті 1924 року, якою він прощався із тільки-но померлим Конрадом. За логікою Жеромського виходить, що в Джимові, який поневіряється по чужих краях з надією стишити голос совісті, сублімувався потаємний комплекс мимовільної провини самого Джозефа Конрада, провини перед ойчизною, Польщею, яку він залишив ще в 17-річному віці. В одному з автобіографічних нарисів поляк Конрад назвав свого старшого сина Бориса молодим англійцем, і Жеромського це зачепило. Йому здалося, що за тим криється якась внутрішня проблема Конрада, і що її несвідомою проекцією і став літературний герой лорд Джим. Навряд чи Стефан Жеромський мав рацію, хоча реакція його зрозуміла. Подібним чином, до краю загострено, багато хто з українців реагує на російськість Миколи Гоголя. Ця аналогія «Конрад-Гоголь», між іншим, напрошується на продовження, адже в обох випадках маємо очевидний факт оновлення національної літератури коштом іншого досвіду. Українець Гоголь створив цілу епоху в російській літературі. Поляк Конрад радикально вплинув на творчість багатьох із англійських та американських класиків, кого тільки не називають у цьому зв'язку дослідники – Хемінгуей, Грім, Голдінг, Фіцджеральд, Лондон. Сам же Конрад, мов би, випадає з ряду, коли йдеться про англійських письменників. «Очима Заходу» зовсім не англійський роман. Пише, наприклад, Лео Герко. Його не міг би написати англієць. Подібним судженням дивуватися не варто, хіба міг Джозеф Конрад перестати бути поляком. Тут саме час нагадати, що його малою батьківщиною були східні Креси, Житомирщина. У селі Тереховому біля Бердичева є гарний меморіальний музей Джозефа Конрада. Хоча цілковитої певності, що він народився саме тут, немає. Проте очевидно, що дитячий досвід, пов'язаний з Україною, не минувся для майбутнього письменника безслідно. Адже саме тут було родове гніздо його батьків і близьких родичів. У Житомирі навчався його батько Аполло Коженьовський, згодом відомий польський літератор і повстанець, якого російська влада у 1861 році відправила на заслання у Вологду, а потім у Чернігів. В Оратові подружжя Коженьовських вінчалося. У Новофастові Казимирівці були маєтки Тадеуша Боровського, материного брата. Тут малий Конрад не тільки гостював, а й мешкав, коли його віддали під дядькову опіку. У Чернігові похована мати письменника – у Львові він якийсь час навчався у пансіоні. І все це – перші 17 років життя Джозефа Конрада. Літературознавці Марк Соколянський і Вікторія Цигульська свого часу з'ясували, що український слід залишився і в творах Конрада. Дивіться Соколянський, Цигульська, «Українські ремінісценції Джозефа Конрада. Всесвіт, 1996, номери 8 та 9». Скалки спогадів про дитинство, частина якого минула в українських селах, є в літописі життя письменника, а також у його новелі «Князь Роман», де йдеться про зустріч 9-річного хлопчика з князем Романом Сангушком. Малюнок зимового пейзажу в новелі також із Конрадового дитинства. То був кінець зими. Велика галявина перед будинком була чистою та рівною, як альпійське сніжне поле. Біла пухка поверхня, що виблискувала на сонці, немов укрита діамантовим пилом, плавно спускалася до озера,
видовженої, ніби змія, смуги змерзлої блакитної води, яка виглядала твердішою за землю. Холодне яскраве сонце ковзало низько над хвилястим горизонтом, утвореним величезними сніговими заметами, серед яких українські села залишалися невидимими, немов човни, сховані над морськими хвилями, і все навкруги дихало спокоєм. А в новелі Конрада Емі Фостер зустрічаємо серед персонажів гуцула Янка Гураля, якого Рассел чомусь називає словацьким селянином. Гураль вирушив до Америки, але випадково після корабельної катастрофи потрапив до Британії, в одне із кентських сіл. «Всі в селі бояться чужинця і всіляко дошкуляють йому», – коментував Рассел центральну колізію новели. «Тільки Емі Фостер, дурненька і негарна дівчина, приносить нещасному їжу і зрештою стає його дружиною. Але коли чоловік у лихоманці починає марити і говорити своєю рідною мовою, вона хапає дитину і втікає, її лякає його чужість, і він помирає самотнім». Рассел завершує свій коментар вельми несподіваним спостереженням. Нам же залишається констатувати важливість і гостроту мотиву самотності і чужинства в прозі Конрада, а також той факт, що в новелі Емі Фостер він стосується долі українського селянина, викинутого на чужий берег. Янко Гураль таким чином несподівано потрапляє в один ряд з Іваном Дідухом, героєм Камінного Хреста Василя Стефаника. Мова – про збіги і подібності не більше. Хоча вже сам цей епізод міг би стати поштовхом для міркувань над ширшою темою української рецепції Конрада – відлуння Конрада в українській літературі. У 1920-ті Джозефа Конрада в Україні перекладали і видавали досить активно. Протягом кількох років побачили світ такі його твори, як «Аванпост прогресу», «Визволення», «Кінець неволі», Олмейрова «Примха», «Тайфун» та деякі інші. Англійський неоромантик Джозеф Конрад виявився цікавим і актуальним для неоромантиків українських. Сказавши так, я маю на увазі передусім Юрія Яновського, який і сам зізнавався. «Любив я англійців та американців. Їхні твори правили мені за вікно до великого світу. Тоді я захопився морем, не бачивши його». Серед творів, що справили на нього найбільше враження, молодий Яновський називав Конрадову повість «Перемога». Захоплювала його і Олмейрова «Примха», хоча насправді конрадіана Юрія Яновського ширша, і це спробувала довести румунська україністка Магдалина Ласло-Куцюк, яка дослідила контактні зв'язки по лінії Яновський-Конрад на досить широкому матеріалі. Зрозуміла річ, для зіставлень їй найбільше знадобився роман «Майстер корабля» 1927, текст якого, як виявилося, пересипаний ремінісценціями з творів англійського автора. У тому ж ключі можна зіставляти й повість Яновського «Байгород» і «Конрадову молодість». Сумовито піднесені ліричні рефрени, що сповнені туги за юністю, в них суголосні. Та й оповідач Тома Кі у «Майстрі корабля», який гортає в пам'яті сторінки власної кіномолодості, що минула на березі моря, раптом починає нагадувати бувалого в бувальцях Марлоу, Конрадового алтер-егоу, героя багатьох його творів. Яновський любив цей прийом – оповідки, що звучать із вуст тертої життям людини – історії матроса Богдана в «Майстрі корабля». Близькою українському авторові була й сама філософія Джозефа Конрада. Слова «зроби або помри» цілком могли бути девізом
і його героїв, таких як Шахай із його сталевою волею, роман «Чотири шаблі». Пафос стриманої мужності, незворушного стоїцизму – цей пафос Яновського, не тільки автора «Тайфуна». Те ж саме і з неспокоєм, як станом душі людини, яка поривається за межі узвичайності, не випадає сумніватися, що Юрій Смолич, називаючи свій відомий мемуарний цикл про літературу 1920-х років розповідями про неспокій, друкувався у 1968-1972 роках. Нагадував тим самим своїм читачам про Конрадові оповіді про неспокій. Здається, відлуння Конрада вчувається і в оповіданнях про надію Миколи Бажана, написаних цим майстром теж у часи відлиги. Вона про незнищенність людини, яку можна вбити фізично, розчавити морально, проте в неї, людини, все одно залишається якийсь незбагненний ресурс духовного самовідтворення. І мистецтво покликане цей ресурс збагачувати, щоб прокричати про надію людині з невірою втомлені. Джозеф Конрад також залишав своїм читачам надію, хоч і думав він про самотність і страх перед чужістю світу. До нього ще повертатимуться, навіть попри те, що побутує думка, ніби мода на твори цього письменника залишилася в минулому. Але що таке мода, як неманірна і лукава жінка? Є щось таке, що підноситься над її настроями, що суголосне з глибинними потребами людини. І тому не варто сумніватися, що час філософської прози Джозефа Конрада, яка вміло прикидається пригодницькою літературою, все одно настане. Саме таким сподіванням і продиктований намір видати цю книжку. До неї увійшло кілька морських історій, перекладених ще в далекі 1920-ті. Одна повість «Лорд Джим» була видана в Києві 1985 року. Що ж до класичної молодості, то вона «Молодість». Оповідання. Та карлик відповів: «Ні, щось людське мені дорожче за багатство всього світу». Казки братів Грім. Присвячую дружині. Такого не могло статися ніде, крім Англії, де люди і море, так би мовити, взаємопронизані. Море входить у життя більшості людей, а люди знають про море хто трошки, а хто й геть усе, і то завдяки або водним розвагам, або подорожам, або потребі заробляти на прожиття. Ми сиділи навколо столу з червоного дерева, в стільниці якого відображувалися пляшка, келихи й наші обличчя, і поспирались на нього ліктями. За столом сиділи керівник кількох фірм, рахівник, правник, Марлоу і я. Керівник колись плавав юнгою на кораблі «Конвей», рахівник служив 4 роки в морі. Правник – несхитний торі, член високої церкви, що була галузкою англіканської, найкращий із давніх приятелів. Утілення шляхетності, служив старшим помічником на кораблі компанії P&O за добрих старих часів, коли поштові судна мали пряме вітрильне спорядження принаймні на 2 щоглах і плавав аж до Китайського моря під ходовим мусонним вітром із пишними вітрилами, напнутими від низу до верхівки. Ми всі почали життя на торговельній службі. Завдяки морю між нами 5 існував міцний зв'язок, а також професійна близькість, якої не здатна створити ніяка сила любові до яхт, круїзів і таке інше, бо це все лише життєві розваги, а то саме життя.
Марлоу, думаю, принаймні саме так він вимовляв своє ім'я, розказав нам про одну свою подорож, чи радше переповів її хроніку. Так, я трохи набачився східних морів, але найкраще пам'ятаю своє перше плавання до них. Знаєте, хлопці, трапляються подорожі, які немов призначені для ілюстрації життя і могли правити за символ існування. Ви боретесь, працюєте, прієте, мало не вбиваєте себе, а іноді справді і вбиваєте, намагаючись щось здійснити. І не можете. І то не внаслідок якоїсь вашої провини. Ви просто нічого не можете вдіяти, не здатні ні на велике, ні на мале, бодай на що-небудь. Навіть побратися зі старою панною або доправити кляті 600 тонн вугілля до порту призначення. Та подорож була справді незабутня. То було моє перше плавання на схід і моє перше плавання другим помічником капітана. Крім того, і для самого капітана то була перша подорож на цій посаді. Погодьтеся, його порана стала. Адже тоді йому виповнилося рівно 60 років. Невисокий, із широкою, не дуже прямою спиною, похилими плечима і однією ногою, кривішою за другу. Він мав той дивний скривлений вираз обличчя, який часто можна побачити в чоловіків, що працюють на ланах. Його обличчя нагадувало лускоріг, підборіддя і ніс намагалися зіткнутися над запалим ротом, і було обрамлене пухнастим волоссям сталевої барви, що скидалося на присипану вугільним пилом смужку вати, обкручену навколо голови. На тому старенькому обличчі світилися сині очі, які видавалися напрочуд хлопчачими і мали той щирий вираз, що його деякі звичайнісінькі люди зберігають аж до кінця своїх днів завдяки рідкісному внутрішньому дарові, простоти серця і прямоти душі. Що спонукало його взяти мене, було справжнім дивом. Я прийшов із чудового австралійського кліпера, де був третім офіцером, а він, здається, мав упередження проти величних кліперів, бо вони аристократичні і шляхетні. «Знаєш, – сказав він мені, – на цьому кораблі тобі доведеться попрацювати». Я відповів, що мені доводилось працювати на кожному кораблі, на якому я плавав коли-небудь. «Так, але цей інакший. А ви, панове, з великих кораблів. А от на цьому, боюся, що таки доведеться. Приходь завтра». Тож завтра я прийшов на корабель. Це діялось 22 роки тому, а я мав лише 20. Як біжить час? То був один з найщасливіших днів мого життя. Уявіть собі, я вперше став другим помічником капітана, справді відповідальним офіцером. Я не збирався викидати свій новий щасливий квиток. Перший помічник капітана пильно придивився. Ну, а сам капітан багато років плавав на каботажних суднах, потім у Середземному морі, а зрештою на торговельних суднах до Вест-Індії. Він ніколи не опливав ані мис Горн, ані мис Доброї Надії. Він на силу вмів писати, а загалом навіть не переймався цим. І капітан, і перший помічник були, звичайно, добрі й досвідчені моряки – і між тими двома стариганами я почувався, мов хлопчик, поряд із двома дідусями. Корабель теж був старий і мав назву «Юдея». Дивне ім'я, правда? Він належав чи то Вільмеру, чи то Вількоксу. Чоловікові десь із таким ім'ям, але він збанкрутував і помер років 20 тому, а то й давніше, тож байдуже, як його звали. Корабель дуже довго стояв у шедвельських доках у Лондоні, тож ви можете уявити собі його стан. Він увесь був іржавий, запорошений, брудний,
із закіптюженими реями, сміттям на палубі. Для мене то був немов перехід із палацу до зруйнованої халупи. Корабель мав близько 400 тонн відомісткості. Примітивний браншпіль, дерев'яні клямки на дверях, ані клаптика мідії велику квадратну корму. Під назвою, написаною великими літерами, він мав пишний орнамент з облізлою позолотою і своєрідний герб із девізом знизу «Зроби або помри». Пам'ятаю, він страшенно полонив мою уяву. В ньому було щось романтичне, і це спонукало мене полюбити той старий корабель, озвалося до моїх юних літ. Ми випливали з Лондона з баластом, з піском, щоб набрати вугілля в одному північному порту і плисти до Бангкока. Бангкок. Я був зачарований. Я вже 6 років плавав у морі, але бачив тільки Мельбурн і Сідней. Дуже гарні міста, по-своєму чарівні, але Бангкок. Ми вийшли з Темзи під вітрилами з лоцманом Північного моря на борту. Звали його Джермін, і він тинявся цілий день навколо камбуза, сушачи коло плити свою носову хустинку. Здається, він ніколи не спав. То був понурий чоловік, на кінчику його носа всякчас блищала сльозина. Він або колись пережив якусь біду, або тепер спіткався з нею, або чекав на неї, тож і не міг бути щасливим, якщо не станеться якогось лиха. Він не довіряв моїй молодості, моєму здоровому глуздові, моряцькому досвідові і засвідчував ту недовіру сотнями дрібних способів. Слід признатися, він мав слушність. Мені здається, я знав тоді дуже мало, та й тепер знаю не набагато більше. Але того Джерміна я ненавиджу ще й сьогодні. Ми десь тиждень добиралися до Ярмут-Роудс навпроти Грейт-Ярмута, а потім потрапили в шторм, той відомий жовтневий шторм 22 роки тому. Навколо вітер, блискавки, дощ, град, сніг і страшенно бурхливе море. Ми, мов, летіли по морю, і ви можете уявити собі, як скрутно нам довелося, коли я скажу, що на кораблі поламало фальшборти і затопило палубу. На другу ніч баласт пересунувся на підвітряний бік. Тієї пори нас уже віднесло десь у район Догербанки. Не було ніякої ради, як іти вниз із лопатами і намагатися виправити корабель. Ми опинилися в просторому, тьмяному, мов печера, трюмі. На бімсах полискував жир, яким змащували їх. Угорі ревіла буря, а корабель, мов безумний, шарпався, нахилившись на бік. Ми всі були там. Джермін, капітан, геть кожен, на силу здатні стояти на ногах. Ми виконували працю гробокопачів і намагалися жбурляти повні лопати мокрого піску до навітряного борту. Щоразу, коли корабель шарпало, в тьмяному світлі можна було розгледіти, як падають, широко махнувши лопатою, люди. Один з корабельних юнг, ми мали двох, вражений незвичайністю сцени, плакав так, немов йому країлося серце. Ми чули, як він ридає десь у пітьмі. На третій день буря вщухла, і невдовзі одне буксирне судно з півночі країни повело нас у порт. Нам знадобилося аж 16 днів, щоб дістатися від Лондона до Тайна. Коли ми прибули в порт, наша черга завантажуватись уже минула, і нас відтягли до бухти, де ми простояли з місяць. Із Колчестера приїхала місіс Бірд. Саме таким було прізвище капітана – провідати чоловіка. Вона жила на борту. Команда, що переганяла корабель, покинула його, тож там лишилися тільки офіцери – один юнга і стюарт, мулат, що відгукувався на ім'я Авраам. Місіс Бірд була старою жінкою з помереженим зморшками рум'яним, наче в зимового яблука, обличчям і фігурою дівчини. Якось вона побачила, як я пришиваю гудзик, і наполягла, що полатає мої сорочки. Вона була зовсім не така, як капітанські дружини, яких я бачив на борту кліперів.
Коли я приніс сорочки, вона запитала: «А шкарпетки?» «Я певна, їх треба цирувати, а Джонові, капітана Бєрда, тепер уже в порядку». Я була б рада щось робити. Благословенна стара жінка. Вона полагодила увесь мій одяг, а я тим часом уперше прочитав Сартора Резартуса «Карлейля» і «Подорож до Хіви Барнебі». Тоді я мало що зрозумів у першій книжці, але пам'ятаю, що тієї нарешті нас завантажили. Ми набрали команду, 8 досвідчених моряків і 2 юнг. Увечері ми відпливли до буїв коло входу в порт, готові виплисти і сподівалися почати подорож наступного дня. Місіс Бєрд мала поїхати додому останнім потягом. Коли корабель набрав швидкості, ми сіли пити чай. За чаєм ми майже мовчали. Магон, старе подружжя і я. Я попив першим і пішов покурити. Моя каюта була в задній частині рубки, якраз навпроти корми. Був прилив, дув свіжий вітерець зі мжичкою. Подвійні ворота порту були відчинені. В пітьмі з запаленими яскравими вогнями запливали і випливали пароплави-вуглевози. Гучно лопотіли гвинти, скриготали лебідки, лунали вигуки з пірсів. Я спостерігав низку носових вогнів, що припливали високо вночі, і зелених вогнів, які ковзали над водою. Коли раптом мене осяяв червоний промінь, погас, а потім знову з'явився і вже не зникав. Невдовзі забовванів ніс пароплава. «Мерщій нагору!» – крикнув я в кают-компанію, а потім почув приголомшений голос, що казав десь далеко в пітьмі: «Сер, зупиніть корабель!» Бамкнув дзвін. «Сер, ми пливемо прямо на цей барк!» – застережливо вигукнув інший голос. «Гаразд!» – грубо буркнув хтось у відповідь. А далі почувся гучний тріск, коли пароплав ковзнув носом по такелажу нашої фокщогли. Всі заметушилися, закричали, забігали. Пароплав заревів. Потім почувся голос: «Усе чисто, сер!» «З вами усе гаразд?» – запитав грубий голос. Я стрибнув уперед, щоб побачити заподіяну шкоду, і гукнув у відповідь. «Думаю, так. Помалу задній хід», – наказав грубий голос. Бамкнув дзвін. «Що це за пароплав?» – гаркнув Магон. На той час пароплав став уже величезною тінню, що маневрувала трохи поодаль від нас. У відповідь нам гукнули якусь назву, жіноче ім'я – Міранда чи Меліса, або десь так. «Це означає ще один місяць у цій клятій дірі», – сказав мені Магон. «Коли ми з ліхтарями роздивлялися потрощений фальшборт і поламані щоглові опори. Але де наш капітан?» «Увесь той час ми не чули і не бачили капітана. Ми пішли на корму шукати його». Звідкись із середини портового басейну до нас долинув скорботний голос: «Юдеє, агов!» «Який дідько заніс його туди?» «Агов!» – відгукнулися ми. «Я дрейфую в нашому човні без весел!» – крикнув капітан. Якийсь запізнілий човняр запропонував свої послуги, і Магон домовився, що той за півкрони притягне на буксирі нашого капітана. Проте першою на борт по драбині піднялася місіс Бєрд. Подружжя майже годину плавало по акваторії порту під холодною мжичкою. Ще ніколи в житті я так не дивувався. Здається, капітан, почувши мій крик нагору, одразу збагнув, що діється, схопив дружину, вибіг на палубу, підбіг до борту і спустився в наш човен, прив'язаний до драбини. Непогано, як на 60-річного діда. Лише уявіть собі, як старий Ган, узявши на руки бабусю,
жінку свого життя, героїчно рятує її. В човні він посадив її на банку і був ладен знову піднятися на борт. Аж тут якось відв'язався носовий фалінь, і їх обох віднесло. Звичайно, серед тієї веремії ми не чули криків капітана. Тепер він видавався присоромленим. «Думаю, вже немає значення, що я спізнилася на потяг», – приязно запитала його дружина. «Ні, Дженні, іди вниз і зігрійся», – буркнув капітан. Потім озвався до нас. «Кажу вам, морякові нема чого воловодитися з дружиною. Що я накоїв, покинув корабель. Гаразд, цього разу ніякої шкоди. Ходімо погляньмо, що розбив той дурнуватий пароплав». Пошкоджень було небагато, але вони затримали нас на 3 тижні. Наприкінці, коли капітан вирішував справи з агентами, я заніс валізу місіс Бєрт на залізничну станцію і посадив. Потяг раптом шарпнувся і поїхав. Я скинув капелюха, прощаючись зі старою. Я більше ніколи не бачив її. Подайте пляшку. Ми вийшли в море наступного дня. Коли ми вирушили отак до Бангкока, минуло вже 3 місяці, як ми покинули Лондон. А ми сподівалися, що нам знадобиться щонайбільше 2 тижні. Був січень, і стояла чудова погода, чудова сонячна зимова погода, ще чарівніша, ніж улітку, бо ж несподівана, свіжа і бадьора. І ви знаєте, що вона не триватиме, не може тривати довго. Це немов несподіване щастя, щасливий випадок, подарунок небес. Така погода тривала, поки ми пливли Північним морем і пропливали Ла-Манш. Тривала, аж поки ми проплили миль 300 на захід від Лізарда. А потім вітер помінявся на південно-західний і став міцнішати. За 2 дні він приніс шторм. Юдею, що лягла в дрейф, носило по Атлантичному океану, мов старий ящик на свічки. Вітер не вщухав, і дув без перестану, без упину, нещадно, всякчас і щомиті. Світ став лише незмірністю височезних запінених хвиль, що ринули на нас під небом, до якого хоч рукою торкайся, і брудним, мов, закіптюжена стеля. В штурмовому просторі навколо нас було не менше водяного пилу, ніж повітря. День у день, ніч у ніч, довкіл корабля не було нічого, крім завивання вітру, бурхливого моря і шуму води, що котилася через палубу. Корабель не знав спочину, і не могли відпочити й ми. Він сіпався, здригався, ставав на голову, присідав на хвіст, спадав, стогнав, а ми були змушені триматися, коли виходили на палубу, і чіплялися за ліжка, коли сиділи внизу. Постійно напружували тіло і непокоїтись душею. Якось увечері Магон заговорив до мене крізь маленьке вікно моєї каюти. Воно відчинялося прямо над моїм ліжком, а я лежав там без сну, в червиках, почуваючись так, немов не спав багато років, та й не зміг би заснути, навіть якби намагався. Він був дуже збуджений. «Марлоу, в тебе тут є мірний стрижень. Помпи не встигають вибирати воду. Господи, це не дитячі забавки». Я дав йому мірного стрижня і знову ліг, намагаючись думати про різні речі, але насправді думав тільки про помпи. Коли я вийшов на палубу, моряки ще працювали, і моя вахта замінила їх коло помп. При світлі ліхтаря, принесеного на палубу, щоб придивитись до мірного стрижня, я помітив їхні втомлені, споважнілі обличчя. Ми помпували воду 4 години поспіль. Ми помпували всю ніч, цілісінький день, цілий тиждень, вахта за вахтою.
Корабельний корпус розхитався і дуже тік. Не досить, щоб одразу втопити нас, але досить, щоб убити нас працею на помпах. Поки ми помпували воду, корабель покидав нас частинами. Зникли фальшборти, повиривало стійки, розбило вентиляційні труби, розтрощило каютні двері. На кораблі не було жодного сухого місця. З нього мало-помалу виривало нутрощі. Принайтований до палуби баркас, немов під дією чарів, обернувся в купу деревини, придатної хіба на сірники. Я сам прив'язував його і був пишався своєю працею, що так довго протистояла шаленству моря. Ми помпували воду. Негода не минала. Море було біле, мов пелена шумовиння, мов казан киплячого молока. В хмарах не видніло жодного просвіту, бодай на 5, бодай на 10 секунд. Для нас не стало неба, позникали зорі, сонце і світ, і ми нічого не бачили, крім гнівного хмаровиння і розлюченого моря. Ми помпували вахта за вахтою з відчайдушною затятістю, і ця справа, здається, тривала місяці, роки, всю вічність, неначе ми вже загинули і потрапили до моряцького пекла. Ми забули день тижня, назву місяця, не знали, який рік і чи дістанемося ми колись берега. Вітрила повідривало, вкритий брезентом корабель лежав на борту. Океан переливався через нього, а нам було байдуже. Наші руки прикипіли до... А десь у мені озивалася думка: «Господи, та це ж, хай йому біс, пригода, ти ж читав про таке, і це лише твоє перше плавання другим помічником капітана, і тобі тільки 20 років, а тут ти терпиш це все не гірше за будь-кого з моряків і підтримуєш дух у своїх хлопців». Я був утішений. Я не віддав би цього досвіду ні за що у світі. Я переживав миті екзальтації. Коли наш старий розбитий корабель важко опускався вниз, високо задираючи корму, мені здавалося, ніби він звертає до мене, мов заклик, мов нещадний крик до небес, слова, написані на його кормі: «Юдея, Лондон, зроби або помри». О молодість, о притаманні їй сила, віра та уява! Для мене той корабель не був старою мишоловкою, що тиняється по світу з вантажем вугілля за гроші. Для мене він був випробуванням, перевіркою, життєвим іспитом. Я думав про корабель із насолодою, любов'ю, жалем, як от думають про небіжчика, якого любили за життя. Я ніколи не забуду його. Подайте пляшку. Однієї ночі, коли, як я пояснював, прив'язані до щогли, ми помпували воду, оглушені вітром і не маючи в собі досить духу, щоб прагнути смерті, важка морська хвиля впала на корабель і перекотилася через нас. Тільки-но змігши знову хапнути повітря, я крикнув, наче був зобов'язаний: «Ану, хлопці, знову!» Як раптом відчув, як щось важке, пливучи по палубі, вдарило мене по лиці. Я спробував схопити ту річ і не зловив її. Розумієте, було так темно, що на відстані долоні ми не бачили обличчя одне одного. Після цього удару корабель якусь мить стояв спокійно, і та річ, хоч чим вона була, знову вдарила мені по нозі. Цього разу я схопив її. То була каструля. Спершу, прибитий утомою і не думаючи ні про що, крім помп, я не збагнув, що я тримаю в руці. Раптом я здогадався і крикнув: «Хлопці, змило рубку! Лишаймо це і ходімо шукати кока!» У носовій частині корабля стояла рубка, де були камбуз,
каюта кока і матроський кубрик. Ми вже кілька днів чекали, що її змиє, тож матросам наказали спати в кают-компанії, єдиному безпечному місці на кораблі. Але стюарт Авраам уперто, наче мул, знаючи плявся за свою каюту, думаю, тільки від страху, мов тварина, яка не хоче вийти зі стайні, що валиться під час землетрусу. Тож ми пішли шукати його. Це був виклик смерті, бо без наших линв ми були не менш незахищені, ніж якби пливли на плоту. Але ми пішли. Рубку розтрощило так, немов усередині вибухнув набій. Більшу її частину змило за борт. Плиту, кубрик для матросів та їхні речі зникло геть усе, але два стовпи, тримаючи частину переборки, до якої було припнуте ліжко Авраама, якимсь дивом вистояли. Ми навпомацки досліджували руїни і натрапили на ту переборку, і там він і був. Сидів на ліжку серед чумовиння та уламків і весело белькотів сам до себе. Він з'їхав із глузду остаточно і навіки збожеволів від цього раптового удару по рештках своєї витривалості. Ми схопили його і потягли на корму, скинувши вниз головою матросам у кают-компанію. Розумієте, ми не мали часу, щоб нести його з безмежними засторогами і дивитися, як він почувається. Хлопці в кают-компанії, звичайно, підхоплять його внизу східців. Ми квапилися знову піти до помп, та робота не могла чекати, велика теча, щось нелюдське. Могло б скластися враження, ніби єдиною метою того несвітського шторму було довести до божевілля бідолашного мулата. Ще до ранку буря почала вщухати, наступного дня небо вже проясніло, а коли море заспокоїлось, припинилася й теча. Коли ми почали розгортати свіжі комплекти вітрил, команда стала вимагати повернутися назад, і там справді годі було вчинити по-іншому. Човнів не стало, палуби, мов, вимитені, кают-компанія пошкоджена, люди мають лише той одяг, що на них, запаси провіанту зіпсовані, корабельний корпус розхитаний. Ми розвернулися, щоб плисти додому, і чи повірите ви? Прийшов вітер зі сходу просто в обличчя нам. Вітер був свіжий і дув ненастанно. Нам довелося виборювати кожен дюйм шляху, але корабель тік не дуже, вода була більш-менш спокійна. 2 години помпування через кожні 4 години – це не жарт, але корабель тримався на плаву аж до Фалмута. Тамтешні добрі люди, що жили з кораблетрощ та інших морських оказій, були безперечно раді бачити нас. Голодна юрба корабельних тесель одразу заходилася гострити стамески, побачивши той каркас корабля. Господи, вони добряче поскубали нас, поки полатали корабель. Думаю, власник корабля вже опинився в скрутній ситуації. Були й затримки. Потім вирішили дістати частину вантажу і законопатити і просмолити надводні борти. Замастили всі шпарини, закінчили ремонт, знову завантажили вугілля, взяли на борт нову команду і попливли до Бангкока. За тиждень ми повернулися. Команда сказала, що не плистиме до Бангкока 150 днів подорожі на посудині, з якої треба помпувати воду 8 годин на добу. І в морських документах знову з'явився невеличкий абзац – Юдея Барк. Від Тайна до Бангкока вугілля. Повернулася до Фалмута з течею і командою, яка відмовилася виконувати обов'язки. Були нові зволікання, нові дріб'язкові ремонти. На один день зазирнув судновласник і запевнив, що корабель справний, як скрипочка. Бідолашний старий капітан Б'єрт, унаслідок клопоту й принижень, скидався на примару англійського шкіпера. Не забуваймо, він мав 60 років, і то було його перше капітанське плавання. Магон казав, що то все дурниця,
і скінчиться лихом. А я любив корабель більш, ніж будь-коли. І мені страшенно кортіло потрапити до Бангкока. До Бангкока. Магічна, благословенна назва. Месопотамію навіть порівнювати годі. Не забуваймо, я мав 20 років, і то було моє перше плавання другим помічником капітана, а схід чекав мене. Ми відпливли з новою командою, вже третьою, і стали на якір на зовнішньому рейді. Корабель тік гірше, ніж будь-коли. Здавалося, ніби кляті корабельні теслі навмисне прокрутили в ньому дірку. Цього разу ми навіть не вийшли у відкрите море. Команда просто відмовилася підходити до браншпіля. Нас знову відбуксирували на внутрішній рейд. І ми стали місцевою пам'яткою, дивовижею, елементом пейзажу. Люди показували нас приїжджим і казали: «Ось барк, що пливе до Бангкока і стоїть уже тут півроку, тричі повертався». В неділю хлопчаки, пропливаючи повз нас у човнах, кричали: «Аго, в юдеє!» А якщо над планширом показувалася чиясь голова, запитували: «Куди ви пливете? До Бангкока?» І сміялися. Нас на борту було тільки троє. Бідолашний старий капітан сумував у своїй каюті. Магон узявся куховарити і несподівано розкрив увесь притаманний французові генії готувати невеличкі чудові трапези. Я мляво дбав про такелаж. Ми стали жителями Фалмута. Нас уже знав кожен крамар. У перукаря чи в тютюнника нас по-приятельському запитували: «Як по-вашому, ви коли-небудь дістанетесь до Бангкока?» Тим часом судновласник, корабельні теслі та фрахтувальники чубилися між собою в Лондоні, а наша платня кінчалася. «Подайте пляшку». То було жахіття. Морально було ще гірше, ніж коли доводилося помпувати воду, щоб не затонути. Здавалося, ніби світ забув про нас, ніби ми нікому не належимо, нікуди не дістанемось. Здавалося, ніби нам, мов зачарованим, до віку судилося жити на внутрішньому рейді, ставши посміховиськом і темою приказок для прибережних нероб і шахраюватих човнярів. Я отримав платню за 3 місяці та 5 днів відпустки і миттю рушив до Лондона. Мені знадобився день, щоб доїхати до міста, і ще один день, щоб повернутися. Але моя 3-місячна платня однаково щезла. Я навіть не знаю, куди вона поділася. Здається, я ходив до театру «Вар'єте», снідав, обідав та вечеряв у якомусь шикарному ресторані на Ріджен-стріт і вчасно повернувся на корабель, не перевізши нічого, крім повної збірки творів Байрона і нового дорожнього пледу, щоб показувати, що я заробив за 3 місяці праці. Човняр, який відвозив мене на корабель, привітався. «Привіт. Я думав, що ти вже покинув стару шкаралупу. Вона ніколи не допливе до Бангкока». «Оце й усе, що ти знаєш про неї», – зневажливо кинув я. Але пророцтво мені не сподобалося. Несподівано, і то з усіма повноваженнями, з'явився якийсь чоловік, мабуть, чийсь агент. Він був червонопикий, повнився нездоланної енергії і мав веселу душу. Ми знову повернулися до життя. До нашого борту підтягли старий корабельний корпус, пересипали туди наш вантаж, а потім ми стали в сухий док, щоб зняти мідну обшивку. Не дивно, що корабель тік. Трохи потім, місячної ночі, всі пацюки покинули корабель. Наш корабель просто
кишів пацюками. Вони попрогризали вітрила і жерли більше харчів, ніж команда. Люб'язно поділяли наші ліжка і наші небезпеки, а тепер, коли корабель став придатним до плавання, надумали втекти. Я покликав Магона, щоб насолодитись видовиськом. Пацюки один за одним вилізали на наш планшир, востаннє озиралися через плече і стрибали з глухим ударом у порожній корабельний корпус. Ми намагалися порахувати їх, але невдовзі збилися з ліку. «Що ж, а тепер не кажіть мені про розум пацюків», – усміхнувся Магон. «Вони мали покинути нас раніше, коли ми мало не пішли на дно. А тепер ти маєш доказ, які дурні забобони пов'язують із ними. Вони покидають добрий корабель задля старого трухлявого корпусу, де навіть їсти нема чого. От дурні. Не думаю, ніби вони знають, що для них добре або безпечне. Бодай трохи краще за нас». Ще трохи поговоривши, ми дійшли згоди, що розум пацюків значно перебільшено, і насправді він не кращий за людський. На той час шутка про наш корабель поширилась уздовж усього Ла-Маншу, від західного краю Корнуолу до Дувра, і ми не могли набрати команду на південному узбережжі. Нам прислали повну команду з Ліверпула, і ми знову попливли на Бангкок. Ми мали ходові вітри і тиху воду аж до тропіків, і старенька Юдея пробиралася під яскравим сонечком. Коли вона вийшла зі швидкістю 8 вузлів, тріщав увесь Ронгоут. А ми прив'язували капелюхи до голів, але здебільшого вона тяглася зі швидкістю 3 милі за годину. Чого ж ще можна було сподіватися від неї? Вона була втомлена. Старий корабель. Її молодість була там, де тепер моя і де ваші друзі мої, що слухаєте цю оповідку. А який друг докорятиме вам роками і втомою на вашому обличчі? Ми не нарікали на Юдею. Нам, принаймні, на кормі здавалося, ніби ми народилися на ній, виросли на ній, жили на ній віками і ніколи не знали жодного іншого корабля. Якби я нарікав, це було б однаково, якби я ганив стару сільську церкву в рідному селі за те, що вона не собор. Щодо мене, то я був терплячим ще й завдяки своїй молодості. Переді мною був весь схід, усе життя і думка, що мене випробовували на цьому кораблі, і результати добрі. Я думав про мореплавців давнини, які кілька сторіч тому на кораблях, що плавали не краще, долали цей шлях до краю пальм, спецій, жовтих пісків і брунатних народів, якими керували царики, жорстокіші за римського Нерона і пишніші за єврейського Соломона. Старий барк поволі сунув уперед, обважнілий від віку і тягаря вугілля. А я жив молодістю, яка нічого не знає, і сповнена сподівань. Він плив упродовж незліченної низки днів, і свіжа позолота, спалахуючи на заході сонця, немов кричала над потьмянілим морем слова, намальовані на кормі «Юдея, Лондон, зроби або помри». Потім ми вийшли в Індійський океан і попливли на північ до мису Яванська голова. Вітри були легенькі, збігали тижні. Корабель повз, зроби або помри. А люди на батьківщині почали думати, що треба оголосити про наше запізнення. Якось у суботу ввечері, коли я був не на вахті, моряки попросили мене дати їм додатково одне, а то й два відра води. Попрати одяг. Так пізно я вже не хотів ставити помпу для прісної води і пішов, насвистуючи з ключем у руці, відімкнути люк форпіка і набрати води з запасного бака, який ми тримали там. Запах у форпіку був не менш несподіваний,